start our today's event. Отож, ми будемо розпочинати сьогоднішню подію. Дякую усім, що до нас долучилися. Попри те, що є багато зараз складнощів і труднощів, ми надіємося, що це не буде нас відволікати від нашого академічного мислення, від досліджень. І перед тим, як ми будемо працювати, я хочу розказати трошки про цей проєкт. З початку березня цього року Центр міської історії зініціював кілька архівних проєктів, як ми їх називаємо. І ми розуміємо, ми є свідомими цього, що є потреба архівувати те, що зараз відбувається навколо нас. Відповідно, ми архівуємо соцмережі, зображення у них, усні свідчення. І один з проєктів, який ми розпочали, був пов'язаний із щоденниками війни. І серед цих щоденників з'явилося багацько снів. Можливо, не багацько, але йшлося про сни. І коли ми навесні проводили обговорення щодо того, про що, над чим ми працюємо, яке майбутнє цих проєктів, в нас була команда учасників, Магдалена, яка з нами є сьогодні, і ми обмінювались листами після події, ми постійно перебували на контакті з того часу, вона допомагала багато з розвитком наших архівних проєктів, допомагала уможливити це все і побачити майбутнє цього всього. Університет, де працює Магдалена, допомагав нам з цим проєктом, і ми вирішили, що вартувало б, було б гарно дати додаткові голоси к таким колекціям щоденників для того, щоб продовжувати підтримувати це обговорення. І таким чином, завдяки Магдалені, ми познайомилися з доктором Войцехом Овчарським. Ми дуже тішимося з цієї нагоди, адже ми про нього багато чули, але свого роду ми працювали в різних сферах, навіть в різних жанрах, можна так сказати. Тому ми не мали нагоди прямим чином комунікувати. Проте сьогоднішня презентація, а опісля й обговорення, називається «Сни в'язнів концтабору Аушвіц». І доктор Овчарський не є фахівцем історії Голокосту чи єврейської історії, але він є фахівцем літератури та культурології, я його зараз представлю. І я дуже тішуся, що через вивчення снів ми дійшли до таких гібридних комбінованих дисциплін, де ми можемо мати різний фокус, різний погляд на історію. І, відповідно, я маю велику приємність представити професора гуманітарних наук, пана Войцеха Овчарського. Він викладає літературу та культурологію в Гданському університеті у Польщі. Культурологія викладається на факультеті мовознавства, отож доктор Овчарський працює з інструментом мови та літератури. І в певний момент доктор Овчарський впровадив одиницю дослідження, яка спеціалізується на вивченні сновидінь і мережі культурної історії сновидень в університеті Гданську. Його наукові інтереси поєднують літературознавство, дослідження сновидінь, культурну антропологію і інше. Він є членом Міжнародної асоціації з вивчення сновидінь, мережі культурної історії сновидінь, Європейської асоціації з вивчення Голокосту, Польського товариства з вивчення європейського романтизму та Асоціації польських письменників. Тому ми дуже тішимося, що маємо нагоду вітати доктора Овчарського, і передаю вам слово. Дуже дякую, Богдане, за таке тепле представлення. Дякую
стільком учасникам, що долучилися. Я тішуся, що сновидіння зацікавили людей. Я хочу сьогодні підсумувати свої дослідження на тему сновидінь в'язнів Аушвіц. Я, мабуть, поділюся з вами своїм екраном, щоб це було більш унаочнено. Одну хвильку, є якась проблема у мене з слайдами. Зараз, можливо, мені вдасться це налагодити. Будь ласка, прошу вашого пробачення. Маю якісь технічні труднощі. Чи видно вам зараз? Yes. Так, так, усе видно. Чи вам видно? Так. І чи змінюються слайди? Так. Так. Отож, в'язнів концтабору Аушвіц. Мої дослідження базуються на свідченнях 1973 року. Їх отримав польський психіатр, польський лікар. І головне дослідження Станіслава Клоджінського. Він також був в'язнем Аушвіцу сам. І він багато з ким знався і, відповідно, мав можливість розіслати такий опитувальник. І він отримав десь лише 147 відповідей. І серед них було 101 чоловік і 47 жінок. Це дуже цікаві матеріали. Я віднайшов їх у музеї. Там є багато сторінок рукопису, де прописано 504 сни про життя під час проживання в концтаборі і опісля, вже після звільнення, після того, як вони покинули концтабір. Одягаю окуляри, щоб могти зачитати. Отож, респонденти були зазвичай поляками, проте точно ми не знаємо, хто з них були євреями. Швидше за все йшлося про певну кількість респондентів євреїв, проте зараз вже неможливо цього встановити. Коли я кажу «Голокост», я використовую цей термін у дуже широкому значенні, не лише у вузькому значенні цього терміну, адже більшість респондентів не були євреями, але були за національністю поляками, адже не завжди є сприйняття того, що Голокост стосується і не євреїв. Мене найбільш цікавив терапевтичний ефект снів, адже багато снів цих людей мали, власне, терапевтичний потенціал, і також феноменологія проживання снів. Я намагався на цьому зосереджуватися, на терапевтичних снах, і я про це поговорю згодом, також про феноменологію переживання чи проживання снів. Певний парадокс полягає в тому, що більшість цих людей мали позитивні сні, звичайно, були і жахіття, але з часу ув'язнення в таборі ці в'язні бачили найчастіше позитивні сні, які мали певні зцілювальні властивості, а з іншого боку, більшість снів після визволення цих в'язнів були, власне, жахіттями, нічними жахіттями. І ось є цитата. У таборі я мріяв про свободу, а зараз, я перепрошую, мені снилася свобода, а зараз мені сниться табір. Дозвольте, я зосереджуся на терапевтичних снах з періоду ув'язнення в таборі. Що стосується зцілювального
результату чи роботи снів. Я брав до уваги лише ті сни, які чітко описували ті, хто бачив ці сні, як такі, що були для них корисні і цілющі. І я виокремив три види таких терапевтичних снів. Турботливі сні, сни про свободу і метафоричні сні. Турботливі сні чи сни про турботу – це коли людям снилося щось, якісь прояви любові, турботи від своїх рідних або якихось надприродних сил, наприклад, Діви Марії, Святої Терези. І один раз навіть комусь снився Вінстон Черчилль як людина, що турбувалася про того, хто бачить сон. Щодо механізму терапевтичних наслідків цих снів, це було дуже просто, адже та особа просто казала людині, що спить, що вона виживе у таборі. Наприклад, мені снилася Діва Марія у білій суконці, в темряві вона усміхнулася і сказала: «Не переживай, ти виживеш у цьому пеклі». Цей сон став великою частиною моєї підсвідомості, я тримався до нього, коли було дуже складно. І ще один приклад. До мене підійшов у сні ангел, він був одягнений у білий одяг і дав мені святе причастя і сказав: «Я даю це тобі для твоєї дороги життя, не смерті, щоб ти жив». І я прокинувся і подумав, що криза закінчилася, я виграв боротьбу за своє життя і я почувався значно краще. Отож, ті, хто бачив сни, вони не мусили ці сни інтерпретувати, їм не потрібні були сонники чи щось таке. Вони просто отримали переконання, що все буде добре, і вони прокидалися з таким хорошим перечуттям, що все буде добре. Часом ці сни були складніші, мали якісь символічні елементи. Наприклад, тут мені снилося, що я йду в керунку вузької ріки з темною водою. Там, на другому березі, був мій брат, що вже загинув. Він ішов до мене, ми зайшли в річку. Водночас мої ноги погрузли у багнюці. І коли ми були посередині струмка, мій брат подав велику вогняну рибу. Я почав кричати: «Стаху, я не можу її нести, я не можу її нести». Але він відповів мені і сказав: «Ти зможеш її нести». І потім, коли у мене був черевний тиф, його слова дали мені силу і надію, що я виживу при цій хворобі, і я таки вижив. Ви бачите, що зцілювальний ефект таких снів не походить від інтерпретації символічних елементів, але фактично він походить від таких співчутливих слів фігуранта сну. Це фактично маніфестація підсвідомого людини, що спить. Швидше за все, це сама людина говорить до себе у сні, переконуючи, що вона все ще має доволі багато сили, щоб це все пережити. Звичайно, в їхньому реальному житті їм це здавалося неможливим, але у снах такі фігури, як Богородиця Діва чи їхні рідні, приносили їм це повідомлення, і вони могли це повідомлення сприйняти і повірити. І таким чином вони вірили у можливості, яких вони у собі вже не бачили. Це ставалося завдяки механізму, який Ернест Хартман називається гіперзв'язками чи гіперконективністю. Це дослідник теорії снів Ернест Хартман, і він ось пише, що сновидіння – це спонтанний стан вільних асоціацій, коли наші асоціації не обмежені правилами притомного життя, і, відповідно, самокритика дуже обмежена. Я думаю, у випадку в'язнів власне, ось це працює, і це дуже важливо для терапевтичного ефекту турботливих снів.
Тепер будемо переходити до наступного виду снів. Це сни про свободу. Так називали їх в'язні. Вони казали, мені снилися сни про свободу. Зрубша, переважно вони так казали. Це коли тому, хто спить, сниться, що вони вдома поруч зі своїми рідними, любими, коханими, або просто десь поза межами табору. І знову ж таки, наведу вам приклад. Часу мені снилися приємні сни про моє життя до табору, про мою сім'ю чи про мою школу. Вранці я прокидався відпочилий та щасливий. І ще один. Досить часто, під час кількох днів, мені снилися сни про свободу, які допомагали відволіктися від жахіття табору. Вони давали нам зображення, яке ми берегли у себе в голові і зберігали його як пам'ять максимально довго. Тут, знову ж таки, працює дуже простий механізм. Після пробудження людина почувається щасливою, адже вона мала можливість зустрітися з сім'єю чи побувати в місцях, які вона любить. Будь ласка, пам'ятайте, що тут йдеться про безпосередня допомога, адже досвід перебування на свободі є корисним, а не те знання, яке може почерпнути людина з того сну. Тобто, фактично, такий сон може інтерпретувати будь-хто і дає такий сон позитивну енергетику і позитивні відчуття. Але також важливо пам'ятати, що не всі сни про свободу були хорошими. Вони також викликали ностальгію і тугу за минулим. Будь ласка, прочитайте наступний приклад. І мені снилося, що я був вдома з сестрами і з батьками. Все було настільки реальним, коли я почув вигук «Вставай!», я не зрозумів, що відбувається. Я повернувся до реальності і плакав, як дитина. Causes very bad feelings, yes, nostalgia, longing. Тобто якісь такі дуже погані відчуття викликаються, сум, тужливість і відчай. Може виникати питання, чому таке відбувається? Чому є позитивні емоції в один момент, а в іншим разом негативні емоції викликають сни? Чому ті чи інші відчуття залежать від ситуації? Було вже згадано, що я аналізував сни конкретної категорії людей старшого віку, і вони часто говорили про сни, про щасливе минуле, про щасливі часи в минулому, бо вони казали, що розуміють, що майбутнє у них невеселе, і, мабуть, уже більше нічого гарного не станеться у них в житті. І знову ж таки, вони згадують ті часи в минулому, коли вони були вдома з близькими і рідними. І завжди це їм давало позитивну енергію, позитивні відчуття. Я жодної людини не зустрів, які б мали якісь болісні відчуття від таких снів. Я спробував міркувати, чому так. Чому для деяких людей позитивні емоції викликаються, а для інших негативні. Моя різниця, часто це є можливість зцілитися для тих, хто не мали надії вижити, і також вони були шкідливими для тих, хто ще зберігав якусь надію. І в такій ситуації такі сни, коли розумієш, що немає надії вижити, дають дуже хороші емоції, позитивні емоції, спогади з минулого, приємного. Але для тих людей, які зберігали надію, що вони все-таки вийдуть, що вони звільняться, що вони виживуть у цьому таборі, воз'єднаються з родиною. Після снів про приємні минулі спогади вони почувалися спустошено і потім дуже розчаровано почувалися. Це був лише сон. А
Зараз хотів би перейти до розмови про інший тип снів, метафоричні сни, як я їх називаю. Це такі типи снів, які вимагають інтерпретації того, хто бачить сон. Але ця інтерпретація подається у самому сні. Відразу знаходиться пояснення того чи іншого символу. Наприклад, у сні я бачив, як йду через зруйнований, такий зламаний міст над глибокою, такою бурхливою, брудною рікою. Я думав, що я можу впасти в воду, але я якось тримався за мотузку, яка висіла наді мною. Потім я зі всієї сили все-таки доклав зусиль і добрався на другий бік. А зранку я відчув, що цей сон мені додав якоїсь енергії і надії на сподівання. Ще один приклад. Мій сон полягав в тому, що я падаю у глибокий колодязь, де було багато брудної води. Мені було дуже важко вибратися, але все-таки знайшов дошку і якось вибрався на сухий шлях. Дуже метафоричні ці сни, але сила цієї метафори полягає у тому, що вона викликає сильні емоції під час самого сну. І йдеться не лише про розуміння того, що відбувається, але є певний конкретний досвід проживання конкретних подій. І, зокрема, Ріка Будняв, дослідник, каже, що це є самоочевидне тлумачення снів. І загалом це є дослідник антропології сну, дослідниця Еріка Бургіньон. Вона писала, що значення певних снів у деяких контекстах, воно цілком самоочевидне. І в таких випадках тлумачення – це частина досвіду, а не якесь уже вторинні міркування і осмислення. Тобто ми говоримо про те, як сприймаються метафори у снах. І, зокрема, тут цікава якраз риторика снів. Зокрема, Берт Стец про це пише в одній з своїх книг, зазначає, що значення, смисл може і бути знайденим тим, хто аналізує чи тлумачить цей сон, але це не має жодного зв'язку з способом переживання цього сну, досвідчення цього сну. Це тлумачення начебто з'являється у самому сні під час самого сну і не вимагає додаткових зусиль, щоб його осмислити, зрозуміти, збагнути, що він означає. На відміну від попередніх двох типів, метафоричні сни переважно передбачають певну дію, а не дозволяє нам поринути у світ фантазії чи спогадів. Тут цей фігурант сну повинен якось знайти власні сили, які він має задіяти їх для того, щоб врятуватися з якоїсь складної ситуації. І тут якраз є можливість фігуранту сну відчути його силу. І коли ми говоримо про такі сни, вони завжди збільшують надію на виживання, відволікають, наприклад, від жахіть повсякденного життя і дозволяють їм прожити те, чого їм дуже бракує. Це те, що стосується снів цих в'язнів. Вони завжди допомагають, це у випадку якраз цих снів з Аушвіцу. І, власне, таке явище, як сон, допомагало їм вижити. Це було єдине, що допомагало їм вижити, коли вони намагалися проаналізувати сни, які бачили. І оце розуміння допомагало їм зрозуміти більше якісь психологічні моменти, ситуації, в якій вони опинилися. А зараз пропоную поговорити про іншу тему мого дослідження, яка стосується нічних жахіть повоєнного періоду. Відразу після війни до 73-го року охоплює період дослідження. І, звичайно, такі адаптивні нічні жахіття, це звучить як оксиморон. Насправді, більшість нічних жахіть були дуже негативними і спустошливими, виснажливими. І респонденти на цій анкеті, на ці питання,
вони, очевидно, мали прояви ПТСР, посттравматичного стресового розладу, депресивні моменти, особливо коли їм постійно снилися ці нічні жахіття, і вони себе погано почували. Я не заперечую, що є відчуття спустошення і нічого доброго в них не знайдеш, але дуже часто ці сни таки мали терапевтичний ефект. Давайте прочитаємо перші два приклади такого спустошливого ефекту снів. Мені часто снилося, що мене обшуковують у блоці. Я відчував, що мене б'ють. Я в сні відчував, як мене по спині, по голові стукають. І я шукаю їжу. І дуже це болісно. І це складно повернутися до нормального дня після пробудження. У 1970 році у мене був серцевий напад. Це сталося зранку після нічного жахіття, коли я бачив, як дітей в газові камери заводили. Ось такі приклади. Але справді багато таких ж нічних жахіть мають і терапевтичний ефект, вони є метафоричні, тому що вони, погані спогади, перетворюють у щось нове, невідоме, неочікуване. На відміну від снів, про які я щойно говорив, метафоричні сні і метафоричні жахіття, вони не сприймалися, не розумілися як сни. Але я про це можу сказати пізніше. Давайте подивимося наступний приклад. Я в таборі стою на перекличці, на пляцу з усіма в шерензі, і я відчуваю страх, такий сильний страх, що я навіть помічаю, що я раптом опинився один у дворі, я біжу, і просто занімів від страху, я дивлюся на свій блок і спотикаюся, там дуже багато різних коридорів, ціла плутанина, лабіринт, заходжу в величезну кімнату, приміщення, там багато ліжок, одне коло одного стоять, дуже багато там якихось примар, людей сидять, і там така дивна тиша, там якісь монашки, а може медсестри у таких білих капелюхах, вони ходять від ліжка до ліжка, я починаю шукати своє ліжко, і потім я завжди дивувався, як там опинилися ці монашки чи ці медсестри. Ось такий сон, який, очевидно, зібрав різні спогади, різних уривків подій. Якщо говорити про цілющий потенціал такого сну, я знову ж таки повертаюся до Ернеста Хартмана. Він писав, що між жахливими нещодавніми подіями та іншими матеріалами певні формуються асоціації, і в процесі цього емоції вже втрачають свою інтенсивність і не мають такого приголомшливого ефекту, і травма поступово інтегрується у звичне життя. Якраз нічні жахіття перетворюють, трансформують травматичну реальність, погані події у щось нове. І коли це відбувається, то це вже є позитивним проявом, позитивною ознакою. Бо якщо ми говоримо про ПТСР і нічні жахіття, які мають місце під час цього, то нічні жахіття, вони фактично повторюють погані події, цю травматичну подію без змін. Але в якийсь момент наступає трансформація, і вони починають мінятися. І це вже знак того, що відбувається щось позитивне у сприйнятті того, хто бачить сон. Також автор Гаррі Вілмер писав, що поява звичайного жахіття після такого затяжного, постійного, повторного проживання травми просто в її точному прояві у сні – це є процес зцілення. Саме в цьому він і полягає, і тому я називаю цей процес зцілювальним кошмаром. Це спроба психіки зцілитися. А зараз я хочу вам представити ще один тип нічних жахіть, які я аналізував в людей, які пережили Освенцим. Я гадаю, що якраз вони дуже позитивні. Тут немає жодного сумніву про їх позитивний ефект.
це сни, які я називаю сни повернення. У цих снах фігуранти і ті, хто бачить сну, вони повертаються до табору вдруге, втретє, вшосте навіть. І, зокрема, маю приклад жінки, яка там 6 разів їй снилося, що вона повертається до табору. Ось цей приклад. Я у лагері, у цьому таборі вже вдруге, іноді навіть третє. Крім того, що я знаю більш-менш, скільки мені там ще залишилося перебувати. Місяць, два, три, але не більше. Я дивлюся на інших в'язнів і боюся есесиці, що є цілком нормально. Але я сама не маю страху. Якісь есесиці начебто мене впізнали, що я колись там сиділа в тому таборі. І як не дивно, вони посміхаються до мене, як до старої знайомої. І якщо ми говоримо про можливий терапевтичний ефект, то жінка, яка бачить цей сон, вона усвідомлює, що вона вже вдруге, не вперше в цьому таборі. Це також можливість подивитися на травматичні спогади, начебто на відстані. Наприклад, як тут. Мені сниться, що я досі у таборі, але я не відчуваю ніякої загрози, ні якихось конкретних тортур, які можуть зі мною відбутися. Цілком можна там нормально жити. Війна закінчилася, але нас ще тримають, тому що в'язні відпускають маленькими групами, а моя черга просто ще не настала. Треба почекати. Мені не пощастило. Це, очевидно, позитивний сон, тому що навіть у сні людина розуміє, що ситуація міняється на краще, і вони можуть дистанціювати себе від травматичних спогадів. Таке усвідомлення у самородині самого сну потребує певного часу для усвідомлення. Я не знаю, чи ви знайомі з таким поняттям, які називаються такими свідомими снами. Це коли ми розуміємо себе, бачимо, осмислено сприймаємо у цих снах, це такі осмислені сни. Ну, залежить від людини, звичайно, і від здатностей того, хто бачить сон, усвідомлювати, в принципі. Але це такий окремий тип. І коли ми говоримо про сни повернення, вони не є настільки свідомі, осмислені, але це начебто саморефлексія, коли начебто людина згадує певну ситуацію, повертається до цієї ситуації, як у кошмарі. І фактично терапевтичний ефект таких снів повернення може бути пов'язаний з таким наближеним до усвідомленого сну. Ми говоримо про певне таке метапізнання, метаусвідомлення у снах, і, зокрема, Трейсі Каган про це говорить, коли ми говоримо про, ну, звичайно, це кілька статей того ж авторства про метакогнітивні характеристики снів, які стосуються не лише свідомих снів. Ще одна підтема, хотів би підняти про феноменологію снів. Дуже цікаве явище в таборі – це якраз ділення снами і спроба їх пояснити один для одного чи для себе. Це заслуговує уваги окремої. Інтерпретація снів – це було дуже важливе і поширене явище у Освенцимі. І більшість в'язнів практично щодня цим займалися. Буквально кожного ранку вони вже за звичкою ділилися снами і намагалися всі пояснювати. І, як звичайно, що методи пояснення цих снів у таборі не були якимись ускладними, дуже були простими і спрощеними. І, напевно, не мали в основі якихось наукових методів. І переважно стосувалися страхів таких звичних, переживали люди, чи їхні родичі ще живі, коли закінчиться війна і так далі. І потенціал цих снів, тому що ми тут говоримо лише про те, що вони говорили про якісь
потенційні сни, вони складалися з символів, наприклад, як такі на цьому слайді. Курити сигарети означало, що тебе випустять з в'язниці. Вдягати взуття – значить тебе на допити поведуть. Дивитися в дзеркало – значить на допити потрапиш. Готувати м'ясо – значить під час допиту тебе поб'ють. Бачити ключі – значить потрапити на свободу. Одягнути перстення – це означає, що тебе закують у карцер. І бачити мертве тіло – це зміна. Бачити воші – це отримати гроші. Чути постріли – це лист з дому і так далі, і так далі. Ці символи, ви бачите, вони представляють нам і позитивні, і негативні значення. Іноді, слухаючи тлумачення сну, було відчуття страху, і це було непросто слухати. І тому, що значення могло бути дуже страшне, але принаймні можна було брати до уваги те, про як це пояснювався сон. Навіть методи дуже прості використовувалися, не такі якісь ускладнені. Коли люди ділилися своїми снами, якось їх пояснювали. Це був такий багаторівневий ритуал, який включав щонайменше три виміри – індивідуальний, міжособистісний і соціальний. На індивідуальному рівні йдеться тут про те, що таким чином в'язні могли задовольнити свою потребу осмислення майбутнього. Коли хтось розказував значення свого сну, чи, може, слухав когось іншого, це така була можливість спілкуватися, розуміти про себе. На міжособистісному рівні ми говоримо про те, що в'язні хотіли отримати чиюсь увагу, увагу інших людей. Коли людина ділилася своїм сном, вона ставала на якийсь момент хоча б важливою і мала увагу. А ті, хто пояснювали сни, звичайно, були важливими для інших в'язнів. І тут насправді не таке важливе значення сну, а як сам факт ділення мав величезне значення. Це було проявом взаємодопомоги та дозволяло підвищувати самооцінку в'язнів. Алан Зігель, важливий дослідник у сфері сновидінь, він визнає, що часом в психотерапії, коли слухаєш сни і є поруч із тим, кому це снилося, це може бути для людини навіть важливіше, ніж інтерпретація сну чи розуміння сну. Я думаю, що це дуже важливе зауваження. Ще найцікавіший рівень інтерпретації снів, ритуалу цього, це є наступний етап. Коли ми говоримо про визволення, про майбутнє того, хто снить, і знаходження спільної мови. Емоційний внесок у обмін з нами допомагав створювати тісні стосунки, і ми можемо побачити це з такого свідчення. Сон може зробити людину сумною, але тоді хтось інший скаже: не переживай, це добрий знак. І тоді ми чекали, щоб переконатися, що станеться завтра. Ми хотіли побачити, чи сон справдиться. Якщо щось справді ставалося, то люди казали: я ж тобі казав, бачиш, так як ти бачив у своєму сні. Коли ж сон не збувався, то, можливо, він збувався для друга, того, кому снився сон. І тоді всі казали: бачиш, твоєму другові це наснилося. І ми бачимо, що обмін з нами був методом побудови спільноти, коли сни ставали спільністю, і спільнота ділилася між собою найближчим, найінтимнішим досвідом. Фактично, не важливо було, кому снився сон і для кого він збувся. Важливо було, що вони були всі частиною однієї спільноти, і це призводило до визначальнішої, важливішої соціальної тканини. І для людей в таборі це було надзвичайно важливо. Саме тому у в'язнів часто траплялися спільні сни. Наприклад, нам снилося
Нам снився годинник, який не працює, який не ходить. Також в цьому контексті можна говорити про мігруючі символи. Цей термін впровадила Джін Кампбелл, яка досліджувала питання спільних слів і групових сновидінь. Це дуже цікаве поняття. Це фактично парапсихологія, але все ще має певні наукове підґрунтя. І Джін Кампбелл пише, коли одна людина ділиться сном, який має певний символ, то наступного тижня двоє-троє людей в групі розкажуть про сни з тим же символом. І недавно таке сталося у моїй групі, і дуже скоро в кожного сновидільника з'являвся той самий символ. Також можна прокоментувати цю тему спільних слів у таборі, звертаючись до роботи Монтагі Ульману, який досліджував, власне, цю тему. Він казав, що завдяки нашим снам ми можемо подолати фрагментацію і досвід одинокості, адже спільні сновидіння – це те, що працює проти фрагментації, розвивається солідарність і відчуття приналежності до громади у групі, яка бачить спільні сни. Тут йдеться про переплетення життів на такому глибокому рівні, що почуття взаємопов'язаності стає частиною намацальної реальності. Звичайно, зараз є багато дослідників, які працюють над темою обміну снів, ритуалів, звичок у житті. І це означає, що ця тема і далі не втрачає своєї актуальності, що важливо вивчати різні методи обміну снами чи розмов про сни в різних громадах і спільнотах. Також хочу сказати, що важливо, що багато респондентів стверджували, що вони не вірили у сни ні до табору, ні після визволення з табору. На волі вони не зважали взагалі на сни. І коли вони писали свої свідчення, вони здивувалися і навіть соромилися того, що вони були такими відданими методам інтерпретації снів у таборі. Одна людина пише, я не вірю, що я був таким наївним. Інша пише, що зараз нам здається, що це якась така незріла поведінка, але тоді відчитування снів було для нас дуже важливим. І багато хто з людей після визволення з табору кажуть, що я не вірю у сни, сни – це якісь дурниці, там немає жодного значення закладеного. І я хочу прокоментувати цей момент через слова Рандала Колінса і його теорію ритуальних ланцюгів. Він каже, що те, що людям здається, у що вони вірять в певний момент, залежить від ритуалу взаємодії в певній ситуації. Люди можуть справді відчувати і вірити в певні речі, особливо, коли розмовна ситуація вимагає певного емоційного наголосу, але це не означає, що вони діють у відповідності до цих увірувань, або що вони мають щирі почуття про це в інших щоденних взаємодіях, коли фокус їхніх ритуалів чи поведінки є відмінним. Я думаю, що це важливий момент для того, щоб зрозуміти поведінку таких людей. І це може пояснити зміну підходу в'язнів до снів, як наскільки вони вірили у відчитування снів, коли вони були у таборі, і наскільки це соромно для них, коли вони опинилися на волі. І загалом поляки не вірять у сни, вони їм байдуже на сни. Тобто, часом, звичайно, є інтерпретація зловіщих снів, але це дуже обмежене явище. І є таке прислів'я
по-польськи, яке можна, грубо кажучи, перекласти, що сниться порох, адже ми віримо у Бога, проте попри це в концтаборі люди вірили у сни. Також я хочу сказати, що фактично на будь-якому рівні, індивідуальному, між особистісному і соціальному, сни мали дуже великий вплив на в'язнів. Ділитися з нами і обговорювати сни було дуже для них корисно, зцілююче. Вони дарували їм надію, піднімали їхню самооцінку, структурували їхні стосунки з їхніми друзями-в'язнями. Фактично структурували спільноту табору Аушвіц, і, як я казав, цей ритуал був також частково стресовим і міг призводити до фобії, коли люди боялися зловіщих снів. І хочу ще поговорити про іншу тему, про проблеми інтерпретації снів чи розуміння снів. Хочу сказати, що у багатьох респондентів були проблеми із розумінням не лише значення снів, але й джерела снів, особливо снів, які мали якесь викривлене представлення реальності. Ті, хто снив, дуже часто були збентежені і не могли зрозуміти таких снів. Навіть 30 років після війни вони все ще не могли зрозуміти цього. Голокост, як і сни, залишалися для них страшною таємницею. І зараз я продемонструю вам кілька прикладів на цю тему. Можливо, ви самі зможете це прочитати, а я просто прокоментую тут. Отож, що структурувало досвід цього чоловіка, не лише сам сон, але його неспроможність його зрозуміти і внаслідок цього його неспроможність сприйняти і прийняти свої погані спогади. І ось це ми бачимо у його свідченні. І навіть попри те, що цей чоловік не намагався втікати з табору, а це снилося йому, і він не знав цього, і його дуже дивували ці сни, і дивувала його роль, що він постійно і неуспішно втікає від свого травматичного минулого. І терапевтично було важливо пояснити йому значення цих снів, значення змісту слів, і сни свідчили про збентеження людини, що вціліла після Аушвіцу, і це був дуже важливий момент. Також досвід Аушвіцу і снів після Аушвіцу є дуже дивним і незрозумілим феноменом і може мати подвійні наслідки для вцілілих. З одного боку, можна вважати, що це дуже рестриктивний досвід, адже людина не може віднайти жодного значення снів. Колишні в'язні не мали жодного знаннєвого доступу, вони могли зрозуміти сни лише частково, навіть якщо вони мали б якісь знання про філософію інтерпретації снів, швидше за все, тут йшлося про копінг із травмою Голокосту, але з іншого боку, досвід повного збентеження зображень із сну чи емоцій сну могли допомогти вцілілим сказати, що безкомпромісне почуття протесту проти жахіть нацистів і злочинів нацистів, можливо, відмова розуміти сни була також відмовою приймати Голокост. Це така моя гіпотеза про ось цей дуже такий цікавий феномен нерозуміння сну, зокрема, коли йдеться про такі, начебто, дуже очевидні сни. Також у своїх дослідженнях я працював над темою снів як художніх творів чи літературних творів. Часом вони мали форму
просто художніх шедеврів. Я не буду дуже в це заглиблюватися. Я також досліджував сни як репрезентацію Голокосту, адже справді деякі сни можна досліджувати як історичні джерела, адже сновидіння про Голокост були свого роду копінгом про невимовні і непромовні моменти Голокосту. Можливо, про Голокост не можна говорити, але можна снити, бачити сни. Я також писав про юнгіанські великі сни, я це також пропущу, і хочу представити загальні висновки, які є важливими загалом для сфери вивчення снів. Передусім важливо мати інтердисциплінарний підхід до розуміння снів і сновидінь. Досвід колишніх в'язнів Аушвіцу можна зрозуміти лише якщо мати такий міждисциплінарний підхід. Також я хочу сказати, що абсолютної правди про сни і сновидіння не існує. Кожна теорія працює лише в обмеженому контексті, і тому дотримування кожної теорії чи випробування кожної теорії є важливим. І ще прорекламую свою книгу, яка має скоро з'явитися. Ось її назва на екрані. Польську версію книжки було опубліковано у 2020 році видавничим домом Гданського університету. Тому, якщо вам цікаво більше дізнатися про цей феномен, то я рекомендував би вам знайти мою книжку. Дуже вам дякую і хочу висловити вдячність організаторам за запрошення і за організацію такої події. Дякую. Дякую, докторе Овчарський. Так, перестаємо ділитися екраном. Дуже дякую за такий цікавий матеріал, за ваші думки. Дуже цікава наукова інтерпретація снів. Мій колега Тарас Назарук буде мати привілей задати перше запитання чи прокоментувати, але перед тим я хочу кілька слів сказати про Тараса. Тарас навчався в Рославському університеті, вивчав дизайн комунікацій. Він отримав освіту в галузі журналістики, далі вчився в університеті Масарика, працює в центрі міської історії, займається цифровими проєктами, але не лише, його цікавлять питання кібернетики, комунікації, також нових сувів у науці епістеміології і методів мислення. Отож, Тарас не є дослідником Голокосту, він не є дослідником сновидінь, але я думаю, що ваш коментар про міждисциплінарність тут буде дуже доречним, тому віддаю слово Тарасові. Дякую, дякую, Богдане. Я хочу прокоментувати, можливо, запропонувати трошки інше бачення, інший підхід до цієї теми, і я надіюся, що ця інтердисциплінарна дискусія видасться для нас плідною. Дякую, професоре Овчарський, за таку цікаву, стимулюючу презентацію, за цікаву дані, що ви запрезентували. Ви казали, що у своїх дослідженнях вас цікавили найбільше зцілювальні властивості снів. Також ви говорили про сновидіння, які бачили в'язні під час перебування в таборі, але й після вже визволення з табору. Також ви говорили про ритуал обміну чи обговорювання снів у таборі і про феноменологію досвідчування снів.
Це дуже цікаво, але знаєте, сама тема і ті приклади, які ви підібрали у презентації, ці цитати також змусили мене заставити задуматися про сон як про джерело і про свідчення. І ви також, до речі, про це згадали на завершенню презентації, і, можливо, ми під час обговорення зможемо у це глибше зануритися. Я собі думав, що ми можемо довідатися з минулого, коли ми відчитуємо сни, і як нам це зробити, коли ми говоримо про обмін снами, про сни як історичні свідчення, в цьому випадку про Голокост, але й на загал про історичні події. У вашій презентації показано, як сни є реальною можливістю, принаймні, заглянути у той досвід, який є невимовним чи невимовленим, як ви казали, як ви це самі описали. Ось такий невимовний досвід, наприклад, досвід Голокосту, його неможливо зрозуміти тим, хто цього особисто не прожив. Тобто ми не можемо повністю охопити і чи зрозуміти цього, як і будь-які інші історичні події, які ми не прожили, досвіду яких ми не маємо. Тому сни людей, які це прожили, можуть бути ключиком до того, щоб принаймні спробувати це зрозуміти. І також це може бути можливість побачити сни, як щось є таке, що є таким емоційним, намість інтимним, адже це є вираженням досвіду, не кожен хоче цим ділитися, і це також можливість доторкнутися до дуже глибоких емоційних почуттів, до досвіду іншої людини, власне, через прочитання снів. At the same time, we are not able actually to get there. Водночас ми не можемо дійсно добратися до суті, справжньої суті чийогось сну, бо ми не можемо бачити сни інших людей. Ми лише можемо дізнатися про них у тому вигляді, як вони нам подаються. І ми можемо лише дізнатися, як потім через усне мовлення чи ділення з нами людина ділиться цим досвідом сну і так далі. По суті, ми можемо пізнати і зрозуміти лише переклад сну на слова, а не сам сон. Тобто щось у цьому перекладі ж втрачається. І мова сну, ну якщо так можна сказати, мова сніння чи досвід сну, це те, що відрізняється від вербалізованого представлення чи вербалізованого сну у вигляді тексту. Тобто загалом вербальна мова в цьому відношенні дуже обмежена, вона не може рівноцінно відтворити те, що досвідчувалося під час сну. Тобто прогалина оця все одно виникає. І це, по суті, в комунікативному плані парадокс, тому що сон, сновидіння – це можливість добратися ближче до суті чогось досвіду, до глибини почуттів і емоцій, особливо якщо йдеться про травматичні події з минулого. Але ми не маємо практичних засобів побачити той сон через наші обмеження, адже ми лише люди. Ми лише можемо прочитати описи, представлення, репрезентації цих снів у словесному вираженні чи у текстовому вираженні. І це дуже цікаво, як на мене, це дуже інтригує, тому що це ставить дуже багато питань, як дійсно працювати з перепонами в комунікації, у розумінні сну інших людей, і як ми загалом можемо пізнати, аналізувати таке джерело, як сон, зважаючи на ці перешкоди, на ці бар'єри, і водночас цінувати якраз і важливість
репрезентації сну. Ви ж говорили про окрему практику ділення снами у своєму дослідженні, що це також важливі функції має і ролі. Я гадаю, що в цьому парадоксі також міститься певна інтрига. І з цієї точки зору маю до вас, професоре, питання. Що ви думаєте про різні інші форми репрезентації снів, якщо не текстові форми? Наприклад, є ж варіант невербального представлення сну. Наприклад, ось остання подія на тему сновидінь у центрі стосувалася кіно, кінематографу. І ми говорили про сон як засіб комунікації, і насправді говорили про кінематограф як засіб представлення сну. Це візуальні форми, специфічні візуальні форми, взагалі, які описують сни. Чи ви знайомі з такими типами документів, коли йдеться про Голокост чи про інші історичні події, події з минулого? Чи існують якісь візуальні джерела про сни під час Голокосту? Але мені також цікаво дізнатися не лише про візуальне представлення снів та сновидінь, але мене цікавить ще просторовий аспект. Богдан говорив про наші проекти у центрі. Наприклад, у нашому проєкті, де я працюю, Львів інтерактивний, це є цифрова енциклопедія про історію Львова, де є багато різних публікацій про Голокост, у тому числі у нашому місті. Наприклад, у цьому нашому проєкті та в інших проєктах ми намагаємося представити певні історичні наративи, використовуючи точку зору просторову. Ми намагаємося описати місця, де відбувалися певні події, маршрути, вулиці, простори, надаємо контекст реального місця. І таким чином події через просторові асоціації стають зрозумілішими. І тож мені цікаво, чи є якісь просторові такі перспективи у репрезентації снів? Чи, можливо, ви знаєте щось про сни, які задокументовані через карти, чи вербально описані сни, в першу чергу? Вони, звісно, існують, але, можливо, їх можна якось картувати, представити на карті. Як ви гадаєте, такі карти допомогли би нам дізнатися щось нове про чийсь досвід? Якщо ми будемо розглядати сон як джерело. І також маю таке питання, бо ви говорили про класифікацію і на основі терапевтичного і цілющого ефекту снів. Ви говорили про оці різні категорії снів, метафоричні і так далі, з ним повернення, це все, що ви говорили. Я читав статтю Барбара Енгелькін про сон як джерело вивчення Голокосту. І це дуже актуально до теми нашої сьогоднішньої розмови. Вона більше писала про документ, який їй вдалося віднайти в Яд Вашем і в Жидовський інститут історичний. Тобто це сни в основному з Варшави, зі Львова, з інших міст, часів окупованої Польщі, під час окупації, під час існування гетто, а також з концентраційних таборів. Ну, це трошки інший тип джерел, ніж у вашому дослідженні, але водночас вона також пропонує певну категоризацію, класифікацію снів. І у своєму дослідженні вона описує цю класифікацію за функціями. По суті, йдеться про те, як, яку функцію цей сон виконує у досвіді людини. І вона каже, що в основному that function as the expression of certain emotion. So basically, це є представлення певних емоцій. По суті, вони розказують багато про емоційні відчуття, про певні відбитки емоційні певної людини.
Ще одна функція сну – це її такі мобілізуюча, стимулююча функція. Це те, що вас мобілізує, стимулює. Ви також говорили про це. Сни допомагали людям вижити, пройти через цей досвід концтабору. Тобто мобілізуючу функцію ми тут можемо відслідкувати. І ще одна категорія за функцією – це є сни попередження, сни застереження. Це сни, які мають певну таку функцію пророчу, які намагаються передбачити майбутнє, застерегти, попередити, як зреагувати на щось, як чекати якоїсь події. Що ви думаєте про ці категорії? І чи накладається вона на ваші джерела? І взагалі, чи це актуально, якщо ми говоримо про класифікацію, яку ви пропонуєте? Цікаво було б послухати вашу думку на цю тему. Я також хочу перепитати вас про іншу частину вашої презентації. Це йдеться про феноменологію сновидінь. Ви говорили про практику ділення снами, пояснення снів як колективну групову практику. Це дуже цікаво. Мені було цікаво почути. Я зовсім цього не знав і не знаю про це нічого. І мені дуже цікаво дізнатися більше. Чи це те, що притаманно певним культурним факторам, чи це є звична практика незалежно від культур, чи може це стосується конкретної ситуації ризикової, небезпечної, чи екстреної, аварійної, чи, можливо, ми маємо прояви такого у різних культурних традиціях? Ви говорили про польську культурну традицію, що це не дуже присутньо, але якщо говорити про ширший контекст, про традиційну культурну польську перспективу, цікаво почути про інші контексти і практики ділення снами, розповідання снів, не лише перебуваючи у концтаборі, а в інших контекстах, в інших умовах. Можливо, напевно, вже мій коментар на цьому, ну і мої питання такі ось, мабуть, у мене все. Ще раз дякую за неймовірне дослідження ваше і за дуже цікавий виступ. Дякую вам. Ви лише мені, Богдане, скажіть, чи мені зараз відповідати, чи потім, коли ми всі питання послухаємо, який у вас регламент. Але дуже дякую вам, Тарасе, в будь-якому разі за дуже цікаве питання. Що скажете, Богдане, мені зараз відповідати чи? Так, перепрошую. Я просто в університеті, і тут зв'язок у мене розірвався. То я трохи прослухав майже питання. Ну, працюємо далі. Так, ви, будь ласка, відповідайте на коментар Тараса і на його питання, а потім ми також дамо можливість висловитися іншим учасникам. Гаразд. Я спробую йти за питаннями, які були озвучені. Ви питали про сни, як про свідчення реальності. Справді, це дуже важливе питання щодо снів, адже вони можуть сприйматися як справжні свідчення. Я маю на увазі, що історики можуть їх так сприймати. Звичайно, залежить, тому що дуже багато істориків категорично скажуть, ні, це неможливо, сон – це просто фантазія. Але з іншого боку, люди, які відкритіші для міждисциплінарних досліджень, цілком можуть прийняти такі джерела. Зрештою, ми завжди маємо справу з якимись уявленнями. І будь-яке свідчення завжди це дуже суб'єктивне представлення чиїхось спогадів чи поглядів. Тому що
насправді, чи говоримо ми про реальні факти, чи про лише те, як людина їх сприйняла, коли ми слухаємо свідчення? І чи можемо ми взагалі робити якесь відокремлення тих історій, які розповідаються у снах чи на основі снів, і казати, що вони менш реальні, ніж розповіді про інші події, які відбувалися в дійсності? Я думаю, що можливо сприймати сни як певний тип свідчень, документів. Звичайно, залежить від методів, які використовує дослідник, і від його позиції. Але загалом, мабуть, загальної такої якоїсь відповіді одностайної я дати не можу. Мабуть, це пов'язано з тим, що ви казали про те, що нам треба дійти до суті того, хто бачить сон. Навіть Фройд знав про такий аспект, коли писав про тлумачення сновидінь. Ми не є діячами чийогось сну, ми не є суб'єктами, ми лише слухаємо опис цього сну. І це загальна така проблематика усіх дослідників сновидінь. Коли людина, наприклад, прокидається, чи зберігає вона цей сон, пам'ятає його чи ні, який щойно бачила, це все-таки також ще дія сну. Наша розповідь про сон також так само спотворена, як і самі образи сну. Тому що це сон. Ну, це така парадоксальна відповідь Фройда. Але також багато дослідників обговорювали цю тему, це питання. Наприклад, казали про Карен Хармер, дуже важливий американський дослідник, який досліджує зміст снів і проводив кількісний аналіз снів. Його визначення сну таке. Сон – це те, про що нам хтось розказує, якщо ми його питаємо про його сон. Трошечки гумористичне визначення, але слухайтеся, справді нема можливості дійти до суті сну. Але це не страшно. Ми сприймаємо наратив як сон, це нічого не міняє. Але, може, міняє, але не так багато, що впливає на наше тлумачення. Only to our memories, which are distorted quite often. Коли ми прокинаємося, ми маємо лише доступ до своїх спогадів, до повернення до того сну, тому на загал так, ось таке уявлення про суть сну. Шкода, що так, але я думаю, що з практичної точки зору ми не мали б на це зважати. Цього не зміниш. Звичайно, є певні неврологи, які намагаються щось там дослідити, електроди вчепити, записати наші сни. Але мені здається, що це все ще такий малорозвинений метод, що на нього не можна покладатися. Тобто все рівно йдеться лише наратив чи нарація сну. Так, це є лише спогад нашого сну. І тому, ну, я думаю, що так відповідно і треба інтерпретувати ті дані. Що стосується невербальної репрезентації, це дуже цікаво. Я вам скажу чесно, я не дуже з цим знайомий. Але, звичайно, я чував про певні художні спроби, може не описати, але записати сни, наприклад, у відеоінсталяціях, в музиці. Я не приведу вам зараз прикладів такої практики, чи це, зокрема, практикувалося з вцілілими концтаборів. Я не знаю, щоб в'язні Аушвіцу робили ось такі записи, але
Також я знаю про певні намагання митців, які збирають сни під час пандемії у Польщі. І вони створили такий перформанс на основі цих снів і намагаються транслювати ці сни у певні танці, відеоінсталяції. Але я думаю, що це така ефемерна річ, проте, ну, як я казав, я не є фахівець у тій сфері, може ви навпаки будете мати більше прикладів на цю тему. Проте я з повагою ставлюся до ось таких записів снів, адже так, як я казав, мовою не захопиш суті сну, тому можна пробувати діткнутися до ось цієї суті якоюсь іншою мовою, мовою танцю, музики, чогось іншого. Тобто це такі позитивні спроби отримати доступ до сну іншим чином. Тому я доволі відкрито до цього ставлюся і, напевно, вважаю, що з цим вартує експериментувати. Наприклад, до речі, так, згадав собі, Марк Благров, добре знаний науковець із Британії, він також є психологом. Я не пам'ятаю, як називався його партнер, але вони вдвох вирішили використовувати метод Монтага-Ульмана ділення снами, і вони запрошували до себе людей для створення такої групи. Хтось розповідав про сон. Марк намагався інтерпретувати, чи може не інтерпретувати, а працювати з групою, щоб щось зрозуміти зі сну. А в той же час його партнер малював цей сон на сторінках праці Фройда. І це такий ось таке намагання записувати. Тому так, я от згадав собі такий приклад, і, на мою думку, він доволі цікавий. Я не брав участі в таких намаганнях сам, проте надію, що колись мені доведеться стати членом ось такої групи спільних снів і відчути на собі, як це працює. Також ви говорили про Енгель і про її статтю про сни як про свідчення. Це дуже важливо і дуже цікаво. Вона мала такі дослідження снів євреїв, але вона не мала доступу до снів з табору. А мої приклади, власне, з табору. Проте, як я казав на початку, я не можу встановити, скільки із свідчень належали євреям, але ось ця дослідниця, власне, була лише зацікавлена свідченнями євреїв, адже це її фокус дослідження. Вона вважала, що ця нація відрізняється від інших націй. Тобто ми фактично працюємо з різними матеріалами. І я погоджуюся, що класифікація і приклади снів, які вона наводила, можна також знайти і у свідченнях вцілілих з Аушвіцу. Адже ви самі розумієте, що речі завжди можна по-різному класифікувати. Можливо, обмеження її дослідження полягає в тому, що вона не аж так цікавилася ставленням людей до снів і віруванням людей у сни. Мені здається, що це мало би бути цікавим не лише питати людей про сни. І вона не то, щоб питала, вона просто знайшла ті описи, проте було б цікавіше заглибитись
далі у ті свідчення, які показую, як люди ставились до цих снів, як вони зважали чи не зважали на них. І це також пов'язане з вашим останнім запитанням про ділення снами і про культурні відмінності. Звичайно, це дуже важливо. Важливо вивчити процес ділення снами в культурному контексті, чи це відбувається по-різному в різних культурах, чи ні. Про це легко забути в таких дослідженнях. Тому, коли я писав свій розділ про інтерпретацію снів у Аушвіці, я сказав про культурні традиції поляків і євреїв в тому контексті, і є великі відмінності. Як я казав, поляки не особливо зважають на сни, тоді як євреї були і все ще є більш відданими традиціям інтерпретації снів в контексті своєї релігії, і вони все ще більш тісно пов'язані з ритуалами таких інтерпретацій. Але також одна з моїх тез була пов'язана з тим, що в таборі, коли реальність дуже відрізнялася від того, що люди пригадували про своє минуле, користували соціальні структури, соціальні стосунки були відмінними від реального життя, у мене було враження, що культурний вплив, звичайно, він був, він не дівся нікуди, але він не був аж таким важливим, не був настільки важливим, як нові соціальні структури, пов'язані із проживанням в дуже окресленому просторі табору. Тому мене не аж так цікавили єврейські, наприклад, традиції інтерпретації, а цікавила поточна ситуація в таборі на той момент. І завдяки тому мені було так цікаво довідатися про те, що до ув'язнення людям було байдуже до снів, було байдуже до снів після звільнення, але під час перебування в таборі їхнє ставлення було зовсім відмінним, зовсім іншим. Тому мені здається, що на це вплинула не аж так культура, як та дуже специфічна соціальна ситуація в таборі. Проте ви, безперечно, праві, процес ділення снами має бути обґрунтований чи пов'язаний із культурними обставинами чи спільнотами, в яких ми проживаємо. Не знаю, чи я відповів на ваші усі запитання, можливо, я щось пропустив, то, будь ласка, мені нагадайте. Ні, дуже дякую. Дякую за ваші відповіді. І я вам дякую навзаєм за такі натхненні запитання. Дякую обидвом, і Тарасові, і професорові Овчарському. Я бачу, що потрошки наші учасники від'єднуються. У нас є багато українців, які проживають в різних куточках України. Не знаємо, яка там ситуація з технічної точки зору. Тому хочу сказати, що зараз ви маєте змогу задати запитання напряму професорові. Якщо можете, то внизу використайте інструмент Zoom, щоб підняти руку, і ми запросимо вас до обговорення. А за той час я хочу сказати, хочу відрефлексувати на тему вашої презентації, що мене вразив один дуже момент про ось ці сни, як відмову приймати Голокост. Можливо, це нагадало мені про мою розмову з другом сьогоднішню. Ми обмінювалися думками про те, як таке може бути, що великі культури такі ось створюють події, як великі сильні культури, такі як росіяни чи німці. Для мене це складно прийняти, що люди створюють велику культуру, а тоді тероризують інших. А мій друг сказав, я все ще не можу прийняти Голокост. І для мене це дуже відгукнулося з тим, що ви сказали, що це може прийти у сні, але для багатьох людей навіть
на когнітивному рівні дуже складно просто прийняти те, що сталося. І ще один коментар, не запитання, фактично, а коментар, що у мене є інформатор у Петербурзі, в Росії, яка мені надіслала дані про проєкт, який збирає сни в Петербурзі, в Росії. Це дуже схоже до наших починань, до тих снів, які ми збираємо. І що мене вразило у порівнянні з вашим матеріалом, російські сни, які вони дивляться, які вони бачать, переповнені водою, потопанням і іншими жахливими сновидіннями, тоді як сни, які ми збираємо, дуже нечасто є страшними чи жахливими. Вони пов'язані із приїздом додому, із домом дуже часто. Це цікаво, я не знаю, хто в майбутньому буде аналізувати, як які сновидіння бачили росіяни та українці під час цієї війни, але я думаю, що це дуже релевантний матеріал. Мені, на думку, спадають дуже прості інтерпретації, але я не буду їх зараз висловлювати. Маємо питання від Білі Глу, це наш колега з Великобританії. Він також робив вже презентацію про послідовність снів у культурі. Будь ласка, Білі. Дякую, дякую за вашу презентацію, дуже було цікаво. І дуже цікаві відповіді на запитання Тараса. Я хочу лише кілька моментів сказати, про які ви заставили мене замислитись, а потім ще маю запитання. Коли Тарас ставив запитання, це змусило мене замислитись про ось цю тему, що колись, часом, коли людина пояснює сон, і коли хтось це критикує або каже, що сон не є надійним джерелом, адже хтось пригадує просто сон і вже не пам'ятає сна, тому що ця переповідь – це якась така суміш. Це мені нагадало про те, як люди пригадують те, що вони роблять в притомному стані, ця інформація все рівно цензурується тим, хто говорить. Це може робитися свідомо або несвідомо, деякі деталі можуть випадати або забуватися, або можна запам'ятати щось по-іншому, ніж воно справді відбулося. Тому потрібно пам'ятати, що те, як ми переповідаємо інформацію про те, що сталося, коли ми є притомними, це також можна множинним чином дискредитувати. Тому немає якоїсь такої ієрархії про надійність чи достовірність інформації. Також хочу сказати про ділення снів, про ділення снами. Я також багато років вивчав послідовність снів і також дійшов висновку, що жодна з теорій не є повністю точною, що частина творення нової теорії – це дискредитування старої теорії, щоб отримати кращу репутацію. Але якщо зробити крок назад, і що для мене було найцікавішим в контексті комбінування різних теорій, це допомагає зрозуміти, що залежно від сну може краще працювати для інтерпретації та чи інша теорія. І я хотів поділитися прикладом. В мене був такий приклад. Людина писала про те, що використовувала теорію про те, що всі сни є симуляцією загроз. І це дуже цікаво, адже можна сказати, що люди снили про те, про ті загрози, які могли статись на їхньому шляху, і вони дизайнували собі методи виживання. І в той же час він дуже відверто дискредитує ідею про ділення снами. Він каже, що ділення для соціальних чи культурних цілей є сумнівним, але в своєму дослідженні я написав, що ми цього не знаємо.
Адже, можливо, люди, які ділилися з нами, отримували доступ до якихось спеціальних інструментів, які допомагали їм вижити. Тобто, це може працювати по-різному. Є різні цікаві теорії, і вони суперечать одна одній. Проте, якщо вважати, що все в цій теорії є точним і реальним, то може це може бути не аж так корисно. Ще один приклад, і це приведе мене до мого запитання, приклад, який ви запропонували, про те, як хтось входить в темну річку і несе рибу, яка палає, і це мені нагадало про один сон, який я прочитав у книжці, і я знайшов цей сон у цій книжці. Дозвольте, я спробую знайти назву книжки. Ілі пише, що жінка мусить перейти річку, моста немає, але вона знайшла місце, де можна перейти. Але тут щось відбувається, і мені звучало, що цей сон дуже схожий до вашого сну, тому багато з тих снів, про які ви сьогодні говорили, вміщали елемент води, зокрема темної, мутної води, і Келіон теж говорить про воду як архетипний аспект бачення сновидінь. І я хотів запитатися, чи ви віднайшли якийсь повторюваний аспект в тих снах? Наприклад, ми з ваших прикладів могли зауважити воду, перехід річки. Ви також говорили про певні релігійні символи, але чи були ще якісь повторювані аспекти, можливо, математичні вирази, тварини, інші символи, можливо, щось інше, що ви відслідкували або під час сновидінь в Аушвіці, або опісля? Ось таке моє запитання. Дякую дуже, Біллі. Дякую дуже, Біллі. Дуже цікаві коментарі і дуже цікавий, зокрема, коментар про мутну воду. Я погоджуюся, що є багато дуже цікавих теорій і потрібно ними користатися, але не потрібно на жодній з них зациклюватися. Мені дуже подобається антаревансерська теорія. В мене є колега в Фінляндії, який також використовує цікаві теорії, тому я з цим тісно знайомий. І я не певен, чи можна бути переконаним, що сон – це завжди симуляція загрози, але може доволі часто сни справді виконують таку функцію, намагаються нас чомусь навчити, коли ми спимо. Як і Юнг, я погоджуюся з його психологією, з його філософією, з його підходом до сну, хоча він не був дуже послідовним, і у нього було багато понять, які суперечили одне одному. Перепрошую, якщо я не точно висловлююсь англійською. Я навіть присвятив один розділ своєї книжки, власне, снам, великим снам в'язнів, яку я інтерпретував, власне, за Юнгом. І я погоджуюся, що ось ці сни про воду – це такий архетип, який можна аналізувати за Юнгом. Проте є багато снів не лише у вцілілих, але й в звичайних людей, які вони вважають є з нами посвяти чи початку чогось, необхідності початку чогось. І що стосується опису таких снів, адже мене дуже цікавило, як
ці сни впливали на тих, хто бачив ці сни, і у більшості в'язні не були знайомі з працями Юнга чи з іншими дослідниками сновидінь. Тому я намагався інтерпретувати це з своєї точки зору чи за Юнгом, але мене найбільше цікавили механізми, як ці сни впливають на людей, які бачили ці сни. Проте я не певен, чи я зрозумів ваше запитання останнє. Я мав на увазі, якщо сказати, що, наприклад, вода була присутня у багатьох снах, які ви досліджували. Чи були інші регулярні теми, які траплялися вам у цих снах? Можливо, крім води, коли люди б говорили про якийсь схожий досвід у снах. Ось це я мав на увазі. Так, є схожі приклади схожих зображень у снах, проте мені здається, є якісь спільні архетипи, проте мені здається, що це також дуже пов'язано із людиною, що снить. Я не маю загальної відповіді, що, наприклад, хтось, хто переходить річку, він мусить щось змінити. Це доволі типово, але в кожній ситуації будуть певні відмінності, тому не можна сказати, що це якась універсальна символіка снів. Я б завжди рекомендував заглиблюватися в деталі із тим, хто бачив цей сон, так як рекомендував Фройд заглиблюватись у життєву ситуацію того, хто бачив сон. Але я погоджуюся з вами, що є такі сни, такі типові, що які траплялися частіше і які можна так інтерпретувати. Дуже дякую. Дякую, професоре Овчарський. Чи є ще якісь запитання? Будь ласка, підіймайте руки. Якщо ні, то тоді будемо завершувати нашу роботу. Ми майже 2 години вже працюємо, трошечки менше. Я ще хочу запитати вас, Богдане, про сни росіян. Чи ви знаєте, які це люди бачать ті сні? З яких регіонів, з яких соціальних структур? Звідки збираються ці сни? Зараз, одну хвилиночку, я знайду. Ось я надсилаю покликання у наш спільний чат. Ви можете поглянути на це все. Це такий цікавий проєкт, проте коли я казав про воду, ось цей мій інформатор, оскільки я її питав про російські сни з часів березня, і вона також ділилася цим із своїми друзями, було кілька людей, які мені слали це телеграмом. Вони представлялися і казали, що там, наприклад, я Ольга. Ні, перепрошую, Ольга мені сказала, що ви збираєте сни, я поділюся з вами. І мене просто дуже зацікавило, що було так багато розмов про воду. Ясно, зрозуміло. Тобто на загал. Але, знаєте, зараз в Україні дуже складно обговорювати будь-які російські випадки, але ми можемо, я не знаю, можемо думати, що вони живуть в певній складній ситуації. Звичайно, вони не живуть в війні, так як живемо ми, але, можливо, вони на щось очікують. І це те, що теж мені спало на думку, коли я читав книжку Шарлот Берац. Reinhard Kozelek був
дуже вражений тим, що це не було записано до початку війни. Для нього це був знаком того, був знак того, що ці люди могли передбачити той терор, що відбудеться у майбутньому, тобто що сни мають таку подвійну природу. І про це запитував Тарас, що вони є свідченнями, історичними свідченнями, а з іншого боку, що вони спрямовані у майбутнє. Тобто, що люди вгадували, що щось відбудеться, і тут Козелик стверджував, що ми маємо справу з певною темпоральністю. Це не є зафіксована темпоральність, адже сни показують нам комплексність чи складність часу і сприйняття часу, і він вважав, що сни можуть бути дуже важливим джерелом для істориків, а він був, власне, академічним істориком. Тому мені також було цікаво, чи ваші матеріали свідчать про те, звичайно, що вони ділилися з нами і дивилися, чий сон спрацював і завіщував майбутнє, але чи було таке, що люди казали, що мої сни були про майбутнє? Так, так, були такі приклади, що люди вірили, що вони можуть довідатись щось про майбутнє. І було кілька таких прикладів снів, коли вони говорили, що вони, наприклад, могли спророкувати Аушвіц, що їм снилася така ситуація, яка потім настала у Аушвіці. Я не знаю, я не можу відповідати, наскільки це достовірно, але є певні свідчення того, що люди казали, що вони мали певні такі віщі сни про війну і про військові дії, жорстокість ще перед тим, як почалась війна. Але мені здається, ми говоримо так про війну найкращих книжок, написаних на тему аналізу сновидінь. Але це було в 33-39 році в Німеччині, ще фактично до приходу Гітлера до влади. Я би всім обов'язково прорекомендував цю книжку прочитати. А ми рекомендуємо вам читати статті професора Овчарського або книжку, що скоро вийде англійською. Якщо ви знаєте польську, то читайте, будь ласка, польською. Ми тішимося, що ви працюєте у цій сфері. Для нас це дуже цікаво. Ми академічні історики, донедавна ми не мали справи зі снами, а тепер ми зіткнулися з цим цікавим джерелом, яке може бути корисним і для істориків. І принаймні у моєму випадку я погоджуюся, що сни мають терапевтичну дію, і більшість тих інтерпретацій, які ви представили, я вважаю, є дуже цікавими, дієвими і привабливими з академічної точки зору. Я буду завершувати нашу роботу. Ми вже майже дійшли до 2 годин. Я хочу подякувати пані Магдалені Золкус за те, що познайомила нас. Ми надіємося на те, що професор Овчарський матиме змогу приїхати до нас, до Львова, на живу зустріч. І ви, будь ласка, приїжджайте до нас, до Гданська. Ми знаємо з досвіду українських мігрантів, що зараз в Гданську є велика українська спільнота, і вони діляться своїми захопленими враженнями від моря і вашого чудового міста. Так, приїжджайте до нас обов'язково. Ми також дуже вдячні усім полякам, які допомагають тисячам, майже мільйонові людей, що перебувають там. Ми, напевно, без вас, мабуть, вже програли цю війну. Я дякую вам, я захоплююся вашою
силою, вашою хоробрістю, зіткнувшись із тією жахливою божевільною війною. І я тішуся, що ви цим скотинам даєте жару. Вибачте, будь ласка, за мою мову. Я думаю, на завершення зустрічі я можу собі це дозволити. І я надіюся, що по завершенню війни ви зможете повернутися до нормального життя, і ми зможемо зустрічатися і в Україні, і в Польщі. Дякую, професоре. Дякую усім за те, що ви до нас долучилися, за те, що були частиною цієї зустрічі.